Нічне патрулювання у столиці. На годиннику близько 3-ї ночі. Місто спить. Та в одну мить нічний спокій порушує тривожне повідомлення про ДТП. Наш екіпаж мчить на лівий берег столиці. Там, на проспекті Воз'єднання, сталася карколомна аварія. Є постраждалі. Перше, що кинулося в очі на місці пригоди – понівечений Деоланос. Чоловік затиснутий в купі металу, карета швидкої, бригада рятувальників, ДАІ та наряд міліції. Що сталося, розповіли свідки автопригоди. Деоланос мчав від мосту Патона в бік Ленінградської площі. Перед Петропавлівським шляхопроводом керманич хотів повернути праворуч у бік Березняків. Та через велику швидкість цей маневр йому не вдався. Автівка вилетіла на зелену зону і врізалася у ліхтарний стовп. Першими на місці події керманичу Део намагалися допомогти небайдужі водії, що стали свідками ДТП. Вони відключили акумулятор легковика, перекрили балон з газом, що був у багажнику, і намагалися дістати з автівки винуватця аварії. Та чоловіка міцно затисло в салоні. На момент нашого приїзду рятувальники за допомогою спецтехніки діставали його з автомобіля. Коли керманича витягли із залізної пастки, одразу доправили до лікарні. Він був сам у понівеченій автівці, тож більше постраждалих немає. Свідки впевнені, що саме через шалену швидкість автомобіль занесло на повороті. Коли автівка вилетіла на зелену зону, знесла знак «Пішохідний перехід» та розкурочила ліхтарний стовп, який і зупинив її політ. Зрозуміло, що після такого зіткнення легковик Део вже більше нікуди не поїде. Тож без евакуатора тут не обійтися. Якщо ви теж вскочили в халепу, то можете звернутися по допомогу на гарячу лінію Магнолії ТВ 221. Наші оператори допоможуть вам викликати евакуатор в будь-яку точку країни, де є мобільний зв'язок. А про цю аварію детальніше ви можете довідатися на офіційному каналі Магнолії ТВ в Ютубі.